Росія намагається дискредитувати номінантів на Оскар, які їй не подобаються, пише видання The New York Times. Йдеться про фільм «Останні люди в Алеппо» про війну в Сирії режисера Фераса Фаяда та стрічку Брайана Фогеля «Ікар», що розповідає про державну програму допінгу в Росії. Обидва режисери скаржаться на атаки тролів у соцмережах та погрози. Мовляв, у такий спосіб Москва хоче вплинути на думку кіноакадеміків, які визначатимуть переможців премії. Церемонія нагородження Оскарами відбудеться 4 березня.